Іспанія чекає на українців. Оператори відкривають все більше турів до теплої країни. Від відпочинку на Балеарських островах посеред Середземного моря до екскурсій Барселоною. Цены ж обещают залишити на рівні минулого сезона. Конечно, никакого подорожания не будет, а наоборот, рынок открылся, и цены будут ниже, чем они были до этого на Испанию. Рынок стал более массовым. Мы принесли этот массовый продукт по очень умеренным, разумным ценам. Цього року влада Іспанії очікує збільшення туристів з України приміром вдвічі-втричі до 60 тисяч. Лише в компанії «Наталі Турс» планують відправити до європейської країни близько 18 тисяч відпочивальників. Візовий режим не буде перешкодою, запевняє посол Іспанії в Україні Хосе Родрігес Мояно. Могу вас заверить, что посольство Испании будет всячески способствовать достижению этой цели, потому что наш девиз – виза не препятствие для туризма. Если все документы оформлены хорошо, ну тогда это будет длиться недолго, не больше 5 дней, рабочих дней, да? И иногда еще меньше. День Іспанії на міжнародній виставці в Києві зібрав близько 200 зацікавлених відвідувачів. Головною подією стала презентація провідних готелів країни Середземномор'я «Spain Road Show». Крім того, відбувся огляд пропозицій по напрямку Іспанія. Якщо їхати перший раз в Іспанію, порекомендувала б почати з Барселони. Побережжя вокруг Барселони з дітьми, якщо їхати відпочити, то я б порекомендувала поїхати на Коста-Дорадо, там великий дуже тематичний парк Порт-Авентура. Якщо це без дітей, то я б порекомендувала поїхати на Коста-Браво, там просто шикарна природа. Більш опитному путешественнику, кто уже побывал в Испании, я бы рекомендовала обязательно слетать на Майорку. На международной выставке UITT-2011 «Украина. Подорожі та туризм» можно ознайомитися с різноманітними турами до 55 країн світу. На Заході свои пропозиции презентуют больше 600 туроператоров. Виставка триває з 23 по 25 березня в Києві на території Міжнародного виставкового центру.